Ну і далі, вже так би мовити, наближаючись до наступної доби, хвилинка ментальної реабілітації. Разом з нами зараз воєнний психолог Андрій Козійчук. Пане Андрію, вітаю вас. Бажаю здоров'я. Ой, так приємно чути ваш бадьорий голос, попри те, що вже мав майже північ. Скажіть, будь ласка, отак просто, ми вже перейшли на воєнну психіку, тобто вона у нас вже воєнна чи ще ні, чи якась гібридна, яка вона у нас зараз? Було б здорово, що там такий тумблер був, так переключило, та, і все, і ми воєнна психіка. Нема такого. Насправді ми просто адаптовуємося. Ми звикаємо до цих умов для того, аби бути більш ефективними. Це така здатність психіки, ну от яка є. Це як поступити в університет після школи, як переїхати там від мами в прийми до чоловіка. А тут така гіперсильна, і ми адаптовуємося. Але насправді ми не стаємо якимись поганими. Тому що після того, як ми переможемо, ми потім будемо звикати до хорошого звикається набагато краще. Але якісь навички, які ми отримали, навички більше кращої реакції, я не знаю, навіть готування їжі в екстремальних ситуаціях, підтримувати один одного і головне цінувати себе, це у нас на все життя. Тут нічого поганого немає. Просто ми навчилися виживати в тих умовах, де інші світи, інші країни, інші народи не могли би таке зробити. Ну, принаймні, гіпотетично. Тому що жодна країна не веде війну відкриту і з отвратительними обізянами. От, ми ведемо, ми красавчики. Пане Андрію, я у вас хочу запитати порад для наших сил резерву, для тих наших мобілізованих чоловіків, які ще поки не на фронті, не на першій лінії оборони, але прагнуть туди, принаймні, судячи з настроїв. Знаєте, жарт такий ходить, напевно, він неспроста народився, що бояться, що москалів на всіх не вистачить. Тому ті, хто ще в резерві, хочуть воювати, хочуть звільняти рідну землю, але тут треба без зайвої бравади, як то кажуть. Які найперші поради тим людям, які от підуть на ротацію, дадуть відпочити хлопцям, які певний час повоювали, мають трохи відпочити? Вони вже теж з певним куражем, вони вже знають, як це. А от тим, хто прийде їх змінити, їх треба, ну, якимось чином от реалістично підготувати. Які найперші поради для них? Найперше, це тренування, це бойова підготовка в будь-яких умовах. Будь ласка, не цурайтеся цього. Проведіть навчання і подивіться, які ваші слабкі сторони. Якщо ви побачите, що у вас є слабка сторона, зрадійте цьому, бо ви це побачили до того, як пішли в бій. От, і тому класно буде тренуватися. Друга штука – це кооперація. Тобто подивіться, хто навколо, спілкуйтеся, обговорюйте. Навчіться запаковувати всі конфлікти до того, ну, як ви підете. Тому що наш ворог не та людина, яка бісить тебе в підрозділі. Наш ворог – це клятий руслі кабізяна. Третя штука – не вигоріть до того, як почався бій. Дуже багато людей, вони настільки от, я хочу от йти і не можуть, що, ну, просто люди вигорають. Тому буде дуже здорово, якщо ви усвідомите, що це якраз час для тренувань, для підготовки і для того, аби побути в безпеці. Тому що якщо ви, грубо кажучи, другий ешелон, ну вау, круто, у вас є просто додатковий шанс. І так, ви маєте право на відпочинок. Це я кажу всім цивільним, це я кажу всім, що є, я навіть не знаю, господи, мабуть. Ми вас чуємо, але не бачимо, але чуємо. Так, це супер, я буду продовжувати, бо щось мені дзвонить, я не знаю, якою мені цей дзвінок. Ну, коротше, в будь-якому випадку ви маєте право відпочивати, ви маєте право перегруповуватись для того, аби усвідомити, що у вас все-таки попереду є можливість проявити себе. І знаєте, що бути в резерві, бути на другій лінії, це не того, що ви втікли чи ще щось. Такий наказ. От ваш наказ бути там для того, щоб
ну, коли буде наступний наказ іти вперед, ви могли це зробити з гордістю, з достоїнством і з дуже крутістю. Іноді наказ такий, що вам не подобається. Але, будь ласка, на час війни попрацюйте зі своїм его. Тому що, так, дійсно, є деякі такі там моменти, що я прийшов воювати, а не сидіти там десь на другій лінії. Чувак, твоя війна – це сидіти на другій лінії, і це нормально. Це круто, бо якщо ми зараз кожен будемо собі ставити якісь задачі, у нас не буде єдине командування, то це просто вийде, ну, як от, подивіться, як росіяни воюють, так? По одному танку вистрілило, всі взяли і втікли. Обізяни просто. От, давайте бути все-таки дисциплінованими людьми, ми українці, ми красавчики. От, і все-таки робити те, що є. Навіть якщо вам не подобається наказ, повірте, наше командування, воно має досвід величезний вже в війні. Вже прийшли до влади, ну, до воєвничої влади. Молоді командири, це не совєтські якісь там генерали, які з бірками бігають, а все-таки у них, ну, великий-великий досвід. Наша задача – виконувати наказ, і він буває різний. От і все. І ще, пане Андрію, ми всі маємо себе підготувати до того, що це може бути надовго. Просто тому, що для нас буде приємним сюрпризом, якщо це завершиться значно раніше нашої перемоги, але морально ми себе маємо підготувати, що це може бути надовго. Які для себе знайти слова? Да, тут якраз нічого складного немає, дивіться. Надовго це все одно треба собі поставити якісь рамки. Тобто надовго це не назавжди. Які можуть бути рамки? Підготуйтесь, будь ласка, на рік. От як ми своїм підрозділом підготувалися на рік, тобто усвідомити, що, ну, ось так. І це має бути ефективно. Якщо ви розумієте, що ви не стягуєте, то вам варто переїхати в безпечне місце, тому що якраз воювати і допомагати тим, хто воює, має бути ті, хто в ресурсі. Якщо ви будете лишаєтесь в зоні бойових дій і ви скиглите, наприклад, ось так, ви тупо заважаєте, ви просто забираєте енергію, і тут ви маєте бути ефективними. Що зробити для того, щоб підготуватися? Вам треба усвідомити, яку роль ви виконуєте в цій війні. Ви воюєте, ви допомагаєте, ви відповідаєте за інфраструктуру, тому що, ну, для мене, по суті, там якийсь електрик, який йде ремонтувати лінію електропередач, ну, він мій герой, ну, він мій побратим, виходить, бо він відповідає за те, аби ми всі були більш-менш в безпеці. Друга штука, що після того, як ви поділили свою роль, ви маєте зрозуміти, яка відповідальність йде від вашої ролі, як її підвищити, що зробити. І так, це може бути дійсно надовго, ну, в плані, що, ну, навіть рік це надовго. Але якщо ми всі усвідомимо, наскільки ми круті, наскільки ми ефективні в цьому, то ми будемо і применшувати оцю всю, ну, там, війноньку, розумієте? Бо нам дуже важливо показати собі, не світові, а головне собі, що ми готові боротися за свою державу, за свою націю, свою землю, сім'ї, скільки завгодно. І якщо ви просто мирні громадяни, то вам треба усвідомити, що ваш функціонал має бути там, де вам безпечно. Якщо ви не відчуваєте себе в безпеці, у вас є можливість переїхати, ми військові вас просимо, будь ласка, переїжджайте. Бо нам набагато краще, коли мирні люди знаходяться в безпеці, і це така трохи совість, бо, чесно кажучи, мені дуже важко дивитися на фотографії із жорстко розбомблених міст. Бо я не можу сказати, що Київ, ну, типу, дуже круто, але, ну, принаймні, не така доленька, як у Маріуполя, чи Ізюма, чи Волновегас, Волновахи. Все відносно, так, очевидно. Пане Андрію, я вам дякую. Насправді, коли я запитала про те, що маємо підготувати себе до довгого, то це саме для того, щоб ми були сильнішими. Але насправді ми віримо в те, що сценарій буде значно швидшим. Чорних лебедів, як то кажуть, ніхто не скасовував. Дай Боже, тих лебедів побільше для нашого ворога. Ну, а нам миру і перемоги якнайшвидше. Дякую вам за це вечірнє включення. Андрій Козінчук, військовий психолог, завершує цю добу в нашому марафоні «Незламна Україна», 33-я доба, і просто зараз наступає 4-та, і нехай вона і під звуки сирен, але насправді значно важливішими для нас є звук нашого національного гімну.